Зали з тренажерами, простір для реабілітації та психологічної підтримки, осередок для реабілітації осіб з інвалідністю та поранених військовослужбовців покращує матеріально-технічну базу для надання послуг та лікує своїх пацієнтів за європейськими методиками. З метою обміну досвідом та залученню новітніх практик у центрі відбулася конференція з залученням закордонних партнерів з Чехії, Румунії та США. Спеціалісти приїхали з Чехії, Румунії приїхали, американці приїхали. І щоб навчити наших спеціалістів, як робити по методології їхньої. Коли був ковід, то ми онлайн проводили, що ми не могли привезти. Так, да, було ефективно. Нам передали на цей центр обладнання після тої конференції. Побачили, у нас є і обладнання медичне, є плюс. Ну, а зараз ми хочемо зробити людей з персоналом вчити, як робити реабілітацію осіб з інвалідності. Колишню котельню ще у 2016 році рішенням Ужгородської міської ради передали у власність громадської організації, яка сьогодні опікується центром. Для реабілітації, значить, хворих з опорно-рухливим апаратом. І також було задіяні державні програми по фінансуванню, також з міського бюджету ми допомагали коштами. Зараз маємо війна і маємо, на жаль, багато військовослужбовців, які потребують реабілітації, значить, заміни кінцівок, психологічної реабілітації. І цей центр зараз вже трошки має ширші функції, і, звичайно, ми будемо допомагати в майбутньому. І добре, що в нас були такі спонсори, як американці, французи, які надали певну суму коштів для того, щоб цей центр міг працювати. Центр активно працює з 2019 року та надає послуги близько 50 громадянам. Як зазначає директор центру, для ефективнішої роботи установа потребує ремонту приміщень та оновлення технічної бази. На даний час у нас є орбітрек, велосипед, шведські стінки, вібраційна платформа. Всіх, якщо є небайдуже, допомогти нам з обладнанням, щоб ми могли розширитися, приймати більше пацієнтів, військових і людей з інвалідністю, тому що на даний час ми приймаємо 5-7 людей в день, тому що нема можливості проводити більше, тому що нема з чим фактично працювати. В умовах війни такі осередки є вкрай необхідними в області. Тому представники влади різних рівнів намагаються всіляко сприяти розвитку установи та фінансово підтримують покращення його стану. Дуже важливо для реабілітації ветеранів. Таких центрів на сьогодні в Закарпатті є дуже мало. Їх потрібно збільшувати і розвивати, адже кожному ветерану, який має ту чи іншу інвалідність, так потрібно відновитися, щоб він соціалізувався з життя і відновив свої навики до життя, до війни. Закордонні партнери мають можливість поділитися своїми навиками роботи в даній сфері. Нам дуже важливо підібрати професіоналів, терапевтів, реабілітологів, аби якісно надавати послуги реабілітації військовим та ветеранам. Це сьогодні вкрай важливий об'єкт, проєкт, заклад. І я вже не перший раз тут, і ви знаєте, я приємно здивований, що ця команда змогла зробити. Тут є вже законтрактований пакет на реабілітацію для людей, які потребують сьогодні, військово, в першу чергу наші захисники, які втратили ті чи інші кінцівки, або, скажімо, якісь є серйозні поранення. Ми, як обласна влада, могли долучитися до реалізації всього задуманого, що вони хочуть тут зробити. Одним із викликів, що стоїть перед центром, є брак обладнання для реабілітації, яке планують закупити в українського виробника. Наразі у центрі шукають меценатів та спонсорів для капітального ремонту приміщення для реабілітації та простору, де в подальшому планують проводити ігри нескорених.